Що цікаво, що перед цією бавовною, про яку ми зараз з вами говоримо, було розклеєно листівки від партизанів в місті Бердянську, не тільки, але ще і в Мелітополі, з портретами колаборантів. І там було написано, що Збройні Сили України вже близько, і була вписана конкретна дата – 1 серпня. Чому, на вашу думку, 1 серпня? Тому що, якщо брати загально, місяць липень-червень можна здогадатися, так? А тут перше число. Чому? Власне, думаю, що це така, ну, це такий класний психологічний прийом, бо там, ну, настрій, от я думаю, що це 1 серпня дуже вдало лягає на настрій окупантів і колаборантів. І вони зараз вже мають дату, до якої вони будуть психологічно якось готуватися. Партизани і рух «Жовта стрічка», низький їм уклін за їхню діяльність, вони на окупованій території, так, дійсно, проводять ці акції, натякаючи на серпень. Але от з'явилося саме 1 серпня, це, знаєте, ну, такі поставили колаборантам дедлайн, що у вас є трошки часу звідси забрати свої манатки, забрати свої родини, забрати своє майно і біжати в Росію. Я думаю, що літа, ну, Збройним силам за наявності зброї літа якраз буде вистачати для того, щоб деокуповувати територію. І партизани, може, про щось знають. І не просто так кажуть колаборантам про це 1 серпня. А колаборанти засинають і просинаються з тим, з думкою про 1 серпня тепер. Так що це дуже вдала акція. А таких рухів ще не почалося, маю на увазі, від колаборантів, бо ми бачили, що з півдня вже з деяких міст почали сім'ї вивозити, награбоване вивозити. Що з цим в Бердянську? Так, да, це, власне, в Бердянську і відбувалося в тому числі, бо у нас, коли була евакуація на початку травня, так звана евакуація всередині окупованої території. Пам'ятаєте, вони там розповідали, що ми тут евакуюємо з прифронтових населених пунктів в Бердянськ, в тил людей. І тоді ж була евакуація в тому числі із окупації на територію Криму або на територію Росії. Вивозили майно, вивозили родини. Певні колаборанти намагалися самостійно втекти, але не у всіх, далеко не у всіх це вдалося, бо ФСБшники дуже турбуються щодо цього, дуже турбуються щодо своїх кадрів, яких вони хочуть залишити там і втікати самостійно. Тому, да, ця тенденція нікуди не поділася. Ну, цей чемоданний настрій в них вже триває такий довгий час, і вони розуміють, що, ну, що вони зараз чітко розуміють, що це все не назавжди, це все рано чи пізно закінчиться, і відчуття того, що наближається закінчення їхнього цього так званого терміну, так званого правління, підходить ближче і ближче до них, і їм не переливки від цього. Дуже добре, ви сказали, що такий чемоданний настрій, тому що курортний сезон він буде, але у вигляді тих самих Хаймерсів, GLSDB і GDAM, про які ви сказали. Пане Вікторе, ще досить цікаво те, що колаборанти не тільки чекають увозити свої сім'ї, а лунала інформація, що колаборанти поїхали на територію тимчасово окупованого півострова Крим і поїхали туди для обміну якогось досвіду. Для обміну якого досвіду, на вашу думку, і чи поверталися вони з Криму в Бердянськ? Тому що мені здається, що як вони в Крим поїхали, так і через кримські місти виїхали. А у них, да, у них статистика така постійна, що не дорахувалися, коли хтось поїхав, коли повертаються, то не дорахуються там когось. А як правило, не повертаються ті, хто головніші. Бо, ну, на них там більше уваги звертають, і в них більше є повноважень, і в них є більше можливостей з кимось там домовитись, щоб можна було виїхати або залишитися на посадах. Власне, оці навчання, на які вони їздять в Крим, ну, я їх називаю, коли більш досвідчені колаборанти навчають менш досвідчених колаборантів. Тобто фактично це навчання заключається в тому, що вони правильно вчать, як перевзуватись, як перейти з законодавства на законодавство, з українського на російське. А як пояснювати людям, щоб люди почали підтримувати цей окупаційний режим, як залучати нові кадри, що говорити тим, хто не хоче йти працювати, як змушувати оформлювати паспорт. Тобто, загалом, це професійне навчання, оці от якраз колабораційні діяльності. Тобто, вони навчають професійно вчиняти злочин, державну зраду цих людей, які поїхали. Так було і з освітянами свого часу напередодні навчального року, який закінчується зараз, і протягом навчального року. Так було з посадовцями різних щабелів влади. Ну, воно трошки продовжується. Просто ми розуміємо, що
Колаборантів стає тільки менше, на щастя, в відсотковому відношенні до населення не так вже і менше, бо людей менше стає загалом. Але отак от вони десь розчиняються в Росії, в Криму, так потроху від'їжджають. Розуміючи, що скоро кінець, на щастя. І ці всі навчання і все таке, це більше і більше сходить, ну, просто на нівець, бо і росіяни розуміють, що скільки можна вже вкладати в цю територію, яка не дає їм жодного ефекту, тільки вони там втрати в складі в особовому, втрати в грошах, втрати в різних ресурсах і так далі. Це є для них, для росіян, проблема, окупована оця от територія. Це так, пане Вікторе, і буквально коротко на сам кінець хотілося б запитати у вас, як нині проживають українці, цивільні українці в Бердянську наразі? Як виглядає їхнє життя в умовах окупації? Життя жахливе, бо тотальніший контроль над усім, що є, месенджери, листування, телефони, харчі, проблема, гроші, проблема, гривня зростає, не дивлячись на всі утиски, але тим не менш гривня зростає, особливо безготівкова. Ну і загалом українці, які живуть в окупованій території, обирають мовчати, обирають дивитися правильні новини, як ваші, і обирають чекати мовчки на Збройні Сили. Я думаю, що після деокупації ми дізнаємося багато як гарних новин, так і поганих, на превеликий жаль, відкриється для нас новин. Так що життя все гірше і гірше становиться, і якомога скоріше, дай Боже, ми чекаємо на деокупацію нашої території. Пане Вікторе, обов'язково дочекаємося. Дякую вам за те, що ви долучились до прямого ефіру «Апостроф ТВ», розповіли про ситуацію в місті Бердянськ. Ми віримо, що, можливо, і завтра ми почуємо добрі новини стосовно бавовни і стосовно знищених окупантів. Бердянськ – це Україна. Віктор Дудукал, заступник голови Бердянської районної ради, був з нами на прямому зв'язку. Дякуємо.